Я не пишаюся тим, що Ліра Іліна зараз вимушена стояти і мерзнути. Тому, Ліра, скоріше розкажи, де ти, і що це за бювет за твоєю спиною? Привіт, Слава. Ну, ми зараз знаходимося на Пріорці в Оболонському районі поряд з Корінівкою. Тут на Вишгородській 10 відновили власне бюветний комплекс після 5 років, що він не працював. Тобто, що зробили? Ми бачимо стрічку. Ви за це не хвилюйтеся, він працює. Це просто його тимчасово огородили, тому що кілька годин має пройти певної фільтрації. Він має протекти таку мовною, і після цього вже сьогодні можна набирати воду. Але стосовно подробиць, чому фонтан не працював? Що з ним власне відбувалося, чому 5 років його ніхто, ой, фонтан, кажу, бювет, чому він 5 років, власне, стояв без роботи, будь ласка, пряму мову. З 2016 року цей бюветний комплекс був не працював, не функціонуючий і за низької якості води. За цей рік, впродовж 2021 року, комунальне підприємство «Київводфонд», воно виступило замовником будівництва нової свердловини. Перед тим, як його запускати, була визвана лабораторія, проведені всі, згідно Держстанпіну, всі вишукування. І сьогодні ви бачите, що є також заключення про те, що ми сьогодні можемо з вами спільно вживати чисту, живу і безкоштовну воду. Ну, по-перше, оскільки це артезіанська свердловина, вона в землю йде аж на понад 200 метрів. Це приблизно 60 поверхів. От, уявіть, 60-поверховий будинок аж під землю йде. І там звідси, от я не можу так сказати, юрський вод... Якось так мені сказали, юрського цей воднотечія, умовно, що аж от той прошарок, який йде з юрського періоду, от звідти, я, власне, ця вода добувається. Не працював він через низьку якість, зараз вже всі перевірки пройдено, зараз вже можна ним користуватися. От бачите, вже перші мешканці набрали тут воду поряд і ще збираються будувати нові свердловини, відновлювати за 5 років. «Київводфонд» відновив 17, побудував ще 10. Що ми можемо про нього сказати? Тут вже, власне, все відновили, і світло, і комунікації підземні, замінили повністю труби, які ведуть до свердловини, пофарбували тут все покриття, тобто, і ще встановили фільтри всередині, тож коли ви вже собі берете воду, не потрібно додатково її очищувати, вона готова. Проте треба не довше 3 днів, якби тримати цю воду, треба її використати, випити, приготувати на ній їжу, що завгодно. Протягом 3 днів тоді вона, власне, зберігає свої, якби, якості, вже потім вона, як нам сказали, вже як молоко може умовно прокисати, не буквально вона прокисає, просто що найкраще саме терміном протягом 3 днів її використати. Але як взагалі мешканці відреагували на те, що відновили цей комплекс, прошу зараз показати в ефірі. Коли була аварійна ситуація, щось таке було з комунальщиками, то ми просто приходили, воду набирали для туалету. А взагалі купували, або машина під'їжджала комунальна з водою. А дуже добре, що зробили. Я дуже рада, що вже є цей бувет. Я зможу на длинних перемінах ходити, набирати воду в школу. Ні, це там і дуже рада. А, до речі, стосовно труб, от нас зараз запитали, чи пов'язані вони з міськими. Ні, вони повністю нові, тому що їх оновлювали, вони вже не металеві, вони зроблені з ПВХ, тож вони менше будуть стикатися з такими проблемами, як, наприклад, плісніва всередині, якийсь грибок, тож довше прослужить, власне, ця свердловина, довше прослужить цей бюветний комплекс. І, ну, я думаю, що ми вже достатньо тут про все розповіли, тому що людям, власне, доводилося ходити набирати воду в інших місцях, купляти її, і це було досить незручно. Що аж 5 років він не функціонував. Я думаю, що тут ми вже все закінчили, ми все розказали, тому що дуже ми вже змерзли разом з Сергієм, тож дозвольте нам тікати, а людям воду набирати. Все, студія на цьому. Лєрочка, Лєрочка, буквально коротко я тобі хочу сказати, ви можете собі у винагороду того, що довелося терпіти поневіряння холодом, зробити невеличкий подарунок, відчути себе топ-чиновником, топ-посадовцем найвищого рангу, і зараз перерізати стрічку і відкрити офіційно роботу бювету.
Або перервати, як варіант. Можна зараз перервати або перерізати. Зробимо. Сподіваюся, на нас не налається. В мене немає ножиць, але принаймні, ну, дивися. Ура! Бювет в прямому ефірі оголошується відкритим! Ексклюзив Київ-Ньюзруму! Відкрили! Тепер Лєра все зробила людям пріорки так само добре, як на її обличчя. Слухай, ну, от реально подивився включення Лєри Іліно, і так ніби вдома побував, я там живу в 100 метрах буквально, і користувався цим бюветом, коли він ще працював 5 років тому.